Наразі український парламент розглядає питання введення військового стану в країні. Армія піднята, армія українська приведена в стан повної бойової готовності. Захоплено 3 українських судна та поранено 6 українських воїнів. Це все наслідки протистояння в Керченській протоці, які відбувались вчора. Мене звуть Максим Бондарєв, це тема дня. І щоб краще ви могли наразі зрозуміти хронологію вчорашніх подій, я пропоную подивитись сюжет, який підготувала наша команда. Росія напала на кораблі військово-морських сил України, що здійснювали плановий перехід з Одеси до Маріуполя. Поранено 6 військових моряків. Бронекатери «Бердянськ», «Нікополь» і рейдовий боксир «Яни Капу» захоплено. Нагадаємо, наприкінці вересня 2 кораблі військово-морських сил ЗСУ вже проходили з Чорного в Азовське море через контрольовану агресором Керченську протоку. Операція була успішною. 25 листопада кораблі мали повторити цей маршрут. В неділю близько 4 ранку судно «Бердянськ» повідомило береговий пост прикордонної служби ФСБ Росії про намір пройти через Керченську протоку. Відповіді не отримали. О 12:20 українські кораблі підійшли до протоки. У відповідь росіяни перекрили прохід цивільних суден через протоку. Згодом зафіксовано захід 2 ударних вертольотів Збройних сил Російської Федерації на бойовий курс та кілька російських бойових літаків. О 18:00 в районі Керченського мосту перебувають 8 кораблів Росії, 2 судна Чорноморського флоту і 6 катерів прикордонної служби ФСБ. Станом на 19:00 корабельна група ВМС України почала рух на вихід з Керченської протоки. У відповідь російські кораблі та катери розпочали переслідування та в ультимативній формі вимагають зупинитися під загрозою застосування зброї. Через деякий час катери ФСБ Росії відкрили вогонь по корабельній групі Військово-морських сил України. Зброя застосовується на ураження. Це сталося вже у нейтральних водах. 22:00 стає відомо про 6 поранених членів екіпажів українських кораблів. 2 з них перебувають у важкому стані. Російська сторона відбуксувала захвачені українські кораблі до окупованої Керчі. Пів на першу президент Петро Порошенко запропонував Верховній Раді розглянути рішення про запровадження воєнного стану в Україні на позачерговому засіданні. Це сьогоднішня тема дня. 050-210-08-98 – номер нашої студії. Дзвоніть та висловлюйте свої думки. А зараз вже на прямому зв'язку, на скайп-зв'язку з нами є Микола Белисков, заступник директора Інституту світової політики. Пане Микола, доброго вечора. Пане Миколо, і раніше українські кораблі з Одеси прямували до портів Маріуполя. Це стосується також і військових катерів, які зовсім нещодавно були перекинуті в ці міста. Сьогодні, точніше вчора, все ж таки виникла нова ситуація, відбулася така ескалація конфлікту. Могли б ви пояснити, чому саме цього дня, саме вчора, от це сталося? Дивіться, треба чітко розмежовувати. Ті 2 перших малих броньованих артилерійських катери, які з'явилися в Азовському морі на початку вересня, вони з'явилися не морським способом. Тобто їх перекинули з Одеси до Бердянська, але суходолом, відповідно. Тобто вони не йшли морем. Морем з'явилися там, так, пошуково-рятувальне судно «Донбас» і буксир «Корець», відповідно, яким вдалося пройти через, відповідно, Керченську протоку раніше, на початку осені, відповідно. Чому це сталося вчора? Тому що, я думаю, росіяни, на відміну від ситуації з Донбасом і Корцем, коли вони успішно пройшли і створили таким чином медійну картинку, гарну, сприятливу для України, вони вирішили, що все, легких перемог для України не буде. Це перший момент. І другий момент, вони вирішили показати повністю, що вони контролюють ситуацію на всіх рівнях ескалації. Тобто, дивіться, яка була б ситуація. Добре, вони нам не дозволили пройти, вони показали, що вони контролюють ситуацію, вони не дадуть нам перемоги, але вони не просто не дали пройти, вони в кінці кінців захопили ці судна, вийшли на новий рівень ескалації, навіть провокували, можливо, щоб наші відкрили вогонь першими, щоб дали їм можливість, наприклад, знищити, в тому числі, тому що, як згадувалось в матеріалі, були підняті К-52-2 і 2 штурмовика Су-25, відповідно. Тобто, на відміну від попередніх проходів, росіяни вирішили, по-перше,
показати, що все легко ви більше не пройдете, не буде вам сприятливої медійної картинки. Друге, вони продемонстрували повністю світу, в першу чергу Україні, що ми абсолютно контролюємо ситуацію в Керченській протоці. Будь-які ваші апеляції до міжнародного права, до двосторонніх домовленостей, вони абсолютно не мають сили, і ми будемо диктувати в даному випадку умови. І тому ми отримали таке значний рівень протистояння, відповідно, такий інцидент. І знову ж таки, для росіяни це продемонстрували в найцинічнішій формі. Тобто легка форма була це просто заблокувати і не дати пройти до пункту призначення, змусити відступити, що і наші почали робити. І це нормально, в принципі, в цьому не було б нічого поганого. Це змінити тактику. Ми побачили, що ми не можемо пройти, ми повернули на Одесу, і можна було б суходолом перекинути. Але росіяни вирішили... Цікаво, що кораблі ФСБ почали переслідувати все ж таки українські військові катери. Вони вирішили довести до кінця, показати, ну, в такій крайній формі, що ми тут керуємо ситуацією, ви нам нічого не зробите. Ми вам захопимо, а українська сторона нам абсолютно нічого не зробить, тому що в неї немає для цього необхідних заходів. Тобто ми повністю контролюємо ескалацію на всіх рівнях, відповідно. Включно із військовою, оскільки треба згадати, чітко розмежовувати. В операції, хоч і були залучені судна Чорноморського флоту, в першу чергу мова йшла про судна ФСБ, судна берегової охорони. Тобто це навіть не військовий, це довійськовий компонент, скажімо так. Микола, давайте зараз от проговоримо цей момент. Якщо говорити про співвідношення військових сил в Азовському морі, про ті наявні кораблі, які є на озброєнні в Україні та Росії, от на, ну, яке це співвідношення? Ну, поки що ми маємо лише, відповідно, з військово-морських сил України ми маємо лише два малих броньованих артилерійських катери, пошуково-рятувальне судно і, відповідно, буксир, який до цього супроводжував. Все інше – це судна прикордонної служби, берегової охорони прикордонної служби, відповідно. З російського боку, так, судна військові Чорноморського флоту заходять, але основне угруповання в них теж – це судна берегової охорони, яка підпадає під контроль Російської Федерації. Тобто тут мова навіть не йде про застосування флотів. Хоча з української боку вона йшло застосування флотів, але Росія має можливість діяти без застосування значною мірою флотських сил. Тобто вони залучені, але набагато меншою мірою, ніж судна ФСБ. Зранку з'являлася інформація про те, що український флот, він піднятий по тривозі і мобілізований. Ну от що це означає? Що з Одеси в напрямок Керченського проливу будуть пливти кораблі? От якось це можете пояснити? Перший логічний крок, коли приводять в стан бойової готовності, тобто там авіація, вона розсосредоточується, тобто на різних аеродромах ППО, системи теж маневрують постійно в русі. А кораблі, перше, що вони мають, це вихід в відкрите море. Тому що, коли вони знаходяться в порті приписки, це ціль, дуже легка ціль для ворога, для так званого превентивного удару. Тобто тут мова не йде про те, щоб український флот ішов там і, вибачте на слові, щось доводив. Показував, що ми сильніші. На жаль, в цій ситуації український флот слабший, чим флот Російської Федерації, і так само наші прикордонні сили, вони слабші, чим прикордонні сили Російської Федерації. Тому ні, тут мова не йде про те, щоб йти і там влаштовувати якусь виключно морську битву, відповідно, зводити рахунки. Ні, тут просто мова йде, це перший логічний крок, коли сили приводять в стан підвищеної бойової готовності, це покинути порт приписки. Тому що поки вони в порту приписки, вони дуже легка ціль для знищення. Дякую, пане Микола, за те, що приєднались до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на скайп в зв'язку був Микола Белесков, заступник директора Інституту світової політики. З ними обговорювали розташування сил в Азовському морі. Зараз, шановні телеглядачі, пропоную подивитись коментар президента України Петра Порошенка стосовно цієї ситуації, яка сталася в Керченській протоці. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами.
Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі 050 210 08 98. Дзвоніть до нас у студію, висловлюйте свої думки з приводу теми, яку ми сьогодні обговорюємо. А говоримо ми про кризу, яка виникла в Азовському морі. Зокрема, наразі Верховна Рада розглядає питання запровадження військового стану на території України. Якщо говорити про ті збитки, які отримують кораблі, заходячи в Азовське море, та коли їх блокують кораблі ФСБ, міністр інфраструктури Володимир Омелян наводить такі дані, що з початку 2018 року спецслужби Росії затримали понад 200 суден, які прямували через Керченську протоку до портів Бердянська та Маріуполя. І за оцінками Міністерства інфраструктури, кожен день простою цих суден, які затримуються, коштує судовласникам від 15 до 50 тисяч доларів. І вже зараз з нами на зв'язку є журналіст Денис Казанський. Пане Денисе, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Денисе, озвучив тільки що інформацію про збитки. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, яка наразі доля очікує порти Маріуполя та Бердянська? Ну, насправді їхня доля, вона є складною. Вже після того, як був добудований Кримський міст, бо він є занижений. Це така ситуація, яка вже висвітлювалася раніше, тобто його побудували нижче, ніж можуть проходити величезні судна типу «Панама». І через це ми стикаємося з ситуацією, коли просто великі судна, завантажені там рудою, наприклад, або вугіллям, вони просто фізично не можуть більше проходити через Керченську протоку. І проходять суда, які є меншого розміру. І, в принципі, саме ця ситуація, вона поки що, наскільки ми бачимо, не сильно затронула саме цивільний флот. Тому що так кораблі деякий час не пропускали через Керченську протоку, але, як кажуть, сьогодні вже почали пропускати. Але те, що, звісно, є великі ризики і постійно затримуються кораблі для осмотру так званого, і, в принципі, є ризик, що будь-який корабель може бути взагалі затриманий і звинувачений, в чому завгодно, під будь-яким приводом надуманим. То, звісно, це, скажімо так, робить порти Бердянська, такими ризиковими і небажаними. Тобто, якщо є можливість, я думаю, що всі, хто там відправляє якісь вантажі, будуть використовувати для цього чорноморські порти. Тому, звісно, так, завдає великої шкоди і завдає удару саме по портах в Азовському морі. І ця ситуація, і, в принципі, та ситуація, яка склалася вже там майже 5 років тому, після того, як Росія повністю стала контролювати Керченську протоку. Скажіть, будь ласка, пане Денисе, чи є альтернативи ось цим портам, які розташовані в Маріуполі та Бердянську? Тут я маю на увазі, можливо, залізничне сполучення чи вантажні перевезення. Як спосіб доставляти грузи в Маріуполь та Бердянськ? Є такі альтернативи. Скажімо так, поки що, наприклад, в Маріуполі не вистачає потужності залізниці. Там є проблеми з залізницею, її треба добудовувати. І, в принципі, завдання, звісно, можна виконати, тобто було б бажання. Але досі, зважаючи на ту ситуацію, яка склалася, всі розуміли, що є такі ризики, поки що таке будівництво не розпочалося. І через це Маріуполь просто невелика пропускна здатність тих полів, які є зараз, і є проблеми з постачанням вантажу морем. Пане Денисе, на ваш погляд, скажіть, будь ласка, чому саме Азовське море стало наступною точкою ескалації конфлікту? Мені важко сказати. Я думаю, що передусім ми всі знаємо першу причину. Тому що воно, в принципі, фактично через те, що Росія контролює Керченську протоку, тепер є контрольованим Російською Федерацією. А чому саме зараз? Тому що така ситуація, коли є окупована територія України, вона мала, скажімо так, якось призвести до такого конфлікту, або зараз, або більше, або місяцем раніше, або роком пізніше, але по факту ми розуміємо, що так, потенційно така небезпечна ситуація, вона може виникнути в будь-який момент.
Дякую, пане Денисе, за те, що включились в наш ефір. Нагадаю, з нами на зв'язку був журналіст Денис Казанський. Також зараз пропоную вам подивитись короткий сюжет. Його розробили наші журналісти, і він пояснює, чи може бути запровадження військового стану та які компоненти військовий стан може включати. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту. Його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів за. Нагадаю, що після вчорашніх подій приблизно 23 моряки знаходяться в полоні, 6 з них поранено. Про стан поранених моряків дізнавалась уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. І зараз пропоную послухати її коментар, безпосередньо пов'язаний з пораненими українськими моряками. Я тільки що знову розмовляла з пані Москальковою, вона повідомила мене про те, що наші українські моряки знаходяться на території прикордонного управління ФСБ Російської Федерації, їх опитує слідчий. Вони нібито не затримані і не знаходяться в слідчому ізоляторі, а знаходяться на території прикордонного управління. Ще стосується поранених. Як вона повідомила мене, що їх три, що вони знаходяться в першій Керченській лікарні, їм надана медична допомога. Їх стан оцінюється як неважкий, погрози життю немає. На тлі подій, які відбулись вчора, знову виникла дискусія про необхідність або не необхідність розірвання дипломатичних відносин з Російською Федерацією. І цю тему ми будемо обговорювати разом з Олександром Харою, дипломатом, експертом фонду «Майдан закордонних справ». Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Олександре, якщо говорити про розірвання дипломатичних стосунків з Російською Федерацією, на ваш погляд, чи є, по-перше, сенс їх зберігати, а по-друге, можливо, ви назвете ті аргументи, які, ну, можна привести на користь їх збереження, ну, або, можливо, проти того, щоб їх зберігати? Ну, давайте почнемо з того, що розривання дипломатичних відносин само по собі, воно нічого не принесе. Воно має бути в комплексі і бути відношення до країни, яка, з якою ми розриваємо дипломатичні відносини. І тому, напевно, логічно, що в контексті введення воєнного стану розглядається питання, і точніше, воно не розглядається, було б логічно, щоб його розглядали, про розриву дипломатичних відносин. Почнемо самі дипломатичні відносини, які були встановлені між Україною і Росією 14 лютого 1992 року, базувалися на розумінні того, що дві країни
дотримуються статуту ООН, заключного акта СБСЄ, власне того документу, який підтверджує територіальну цілісність і не дозволяє змінювати кордони силою. А також, безумовно, прагненням сторін розвивати дружні, економічні, взаємовигідні стосунки між країнами. Звичайно, що з 2014 року ми цього не бачимо, і який сенс мати дипломатичні відносини з країною офіційно анексувала одну частину території, окупувала Донецьк, Луганськ та ще і намагається поєднати Крим з цими територіями, повзучою анексією Азовського моря. В цьому немає жодного сенсу, і відповідно було б розумним розірвати дипломатичні відносини, щоб дати сигнал українському суспільству, що у нас відбувається з Росією, не якась там громадянська війна з участю Росії. І світу, оскільки є країни певні, навіть в Європейському Союзі, яким здається, що це якесь непорозуміння. Якщо ви почитаєте вчорашні заяви закордонних справ Російської Федерації, вони кажуть, що усі агресивні злузі, що в Азові, які спровокували таку реакцію, вони не сприяють розвитку добросусідських відносин з Російською Федерацією. Уявіть собі степень цинізму, який використовують росіяни. Власне, це маленький крок. Наступний крок має бути те, що ми маємо фактично довести в агресивні дії Російської Федерації, для цього є Генеральна асамблея ООН, з метою, щоб Росія визнала себе стороною конфлікту. Оскільки, згідно з мінськими домовленостями, вона не є стороною конфлікту, вона такою себе не вважає. І, відповідно, ми маємо тиснути на Росію, і не ми лише, а й міжнародна спільнота, для того, щоб вона це визнала, і щоб ми почали перемовини про умови припинення вогню, припинення війни і повернення території. І поки не буде припинена війна і території не повернуті, сенсу в дипломатичних відносинах з Російською Федерацією немає. Ну і надаток можете собі уявити, хто під, скажімо так, личиною дипломатів знаходиться зараз на території дипломатичних установ в Києві і генеральних консульств по Україні. Безумовно, це не дипломати, це є представники російських спецслужб, які займаються диверсійною діяльністю, підривною діяльністю і жодним чином не сприяють вирішенню якихось двосторонніх наших проблем. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо говорити про тих українців, які працюють на території Російської Федерації, як на можливості отримати ними різну юридичну допомогу вплине розірвання дипломатичних відносин? Ну, почнемо з того, що ці питання регулюються дипломатичні відносини, вони регулюються двома конвенціями віденськими про дипломатичні відносини і консульські. Ось, наприклад, 45-та стаття Конвенції про дипломатичні відносини каже про те, що якщо немає посередньої консульства, то країни можуть домовитися про третю країну, яка виконує ці функції. Наприклад, Грузія розірвала дипломатичні відносини з Російською Федерацією, і наразі її інтереси на території Росії захищає дипломати Швеції. Далі Віденська конвенція про консульські відносини, це стаття 2, каже про те, що розрив дипломатичних відносин сам по собі не означає розрив консульських відносин. Тобто, грубо кажучи, дипломати, які займаються економікою, іншими питаннями, припиняють свою роботу на території, а консула, ті, хто займається захистом інтересів фізичних осіб, юридичних осіб і держави Україна, вони продовжують це. І, власне, тому я не бачу великої проблеми, щоб розривати дипломатичні відносини, залишаючи консульські. І ще таке питання. Наші дипломати і наші консули використовують правове поле країни перебування, в даному випадку Російської Федерації. Оскільки це не правова, не демократична держава, вона створює перепони для того, щоб наші консула могли виконувати певні свої обов'язки. Згадайте, скільки разів наші консулі не допускали добранців на території Російської Федерації, не дають можливості забезпечити і правовою допомогою, та навіть просто подивитися, чи не застосовуються тортури до наших громадян. І тому, якщо ви можете собі уявити, що наші інтереси представлятиме інша країна, та ж сама Швейцарія, яким чином росіяни б реагували на їх запити і на невдоволення, якщо когось не пустили або
дали неправдиву інформацію. Безумовно, Швейцарія, як західна країна, могла би акумулювати підтримку і загальну позицію західних організацій і союзників для того, щоб тиснути на Росію. Україна такої можливості немає. І тому навіть з точки зору ефективності захисту інтересів наших громадян українські консули нічого не можуть зробити, не тому, що вони погані, а тому, що Росія є така, якою вона є. Дякую, пане Олександре, за ваше включення. З нами на зв'язку був Олександр Хара, дипломат, експерт фонду «Майдан закордонних справ». Ми продовжуємо відслідковувати ситуацію, яка відбувається у Верховній Раді. Нагадаю, що в цю мить там розглядають питання запровадження воєнного стану на території України або окремих її частинах. І в цих умовах декілька компаній, зокрема мобільні оператори, заявили про те, що в умовах військового стану готові надалі підтримувати роботу мобільних мереж. В той же час Національний банк та керівники найбільших банків України говорять про те, що не варто очікувати якихось перебоїв з виплатами або зарахуваннями коштів на поточні рахунки. Фінансова система навіть в умовах воєнного стану буде і надалі функціонувати. Окрім цього, Кабінет міністрів говорить про те, що в умовах військового стану будуть збережені всі пенсії та заробітні плати. Мене звуть Максим Бондарєв. Любіть людей та думайте головою. Побачимось вже завтра о 19:20. До зустрічі!